Це дорога місцевого значення, де нещодавно ліквідовували найглибші вибоїни. Проте люди кажуть, що прокладали асфальт після дощу і висипали його у ями з водою. Відео, яке поширили у соцмережі Facebook бережанські активісти, швидко набрало розголосу. На ньому видно, як дорожники засипають гарячий асфальт у калюжі, а воду з ям вимітають віниками. Мешканець Бережан Сергій розповідає, на дорозі по вулиці Шевченка через ями часто траплялися аварійні ситуації. Він каже, такий ремонт на власні очі бачить вперше. В той час, коли центральна дорога ніяка, сипати асфальт сюди, це, на мою думку, це не то, що нелогічно, це просто злочин. В болото кинути для чого? На що? Є для того літо. По всіх вулицях асфальт вже поплив, бачу, за ту зиму. Я просто в шоці, чому вони, чи вони не мали де гроші діти, чи що, я без поняття. Наскільки знаю, скільки така машина коштує асфальту, що у нас свого асфальту немає, асфальт з Козви привозять. Це ж треба машину гнати туди, треба, як кажуть, і там не кожен раз візьмеш, ну не знаю, ну це щось жахливе. Якщо в дощ ставлять асфальт, я рахую, що це воно не буде триматися. У службі, яка виконувала ремонтні роботи, розповідають, це не капітальний ремонт і навіть не ямковий, а ліквідація вибоїн. Директор Бережанського міського комунального підприємства Михайло Хомецький каже, сипали асфальт у болото, бо не було іншого виходу. І робили ремонт за свій кошт, а не за гроші з місцевого бюджету. Зі снігом багато зійшло покриття, повернулися вибоїни дуже великі. Великі, щоб машини не годні були проїжджати. Ми домовилися, закупили асфальт, бо щебенем воно нічого не дає засипати, асфальт. І вчора ми хотіли то усунути, робити. Поки машина приїхала, приступили до роботи, різко пішов дощ з снігом. Ні припинити роботи, ні продовжувати далі. Хто знає, що таке гарячий асфальт, то мене зрозуміє. Перший заступник міського голови Бережан Петро Адамович розповідає, це лише початкові роботи. По вулиці Шевченка планують зробити капітальний ремонт і вже виділили на це кошти. По вулиці Шевченка запланований капітальний ремонт участку дороги від вулиці Руської до роздоріжжя до районної адміністрації. Вартість кошторис 1 400 000. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.